право регистрировать. Так сказать, члены данной Ц2 из той группы, яка зараз на нынешний момент є ще членом управління, або, якщо присутня голова правління Олійни, будь ласка, надійдіть, ми вам надаємо слово, пояснити, яка ситуація склалася на сьогоднішній день. Чому відсутня вода гаряча, чому борги, чому люди незадоволені і, в принципі, в кооперативі порядку немає. Будь ласка, ми надаємо слово голові правління Олійні Таїсії Іванівні. Нема. Давайте тогда оберемо все-таки головуючого зборів для начала. Значить, немає, так? Її не було з 15-го числа. 15-го числа мешканці і члени кооперативу до них звернулися з вимогою, щоб нам, членам кооперативу та мешканцям кооперативу, надали документи, які підтверджують, на якій підставі Олійних в 9-му році, 24 вересня, обрали головою ЖПК Дарниша. Документів немає по сьогоднішній день. Другим пунктом була вимога мешканців і членів кооперативу, щоб Олійних Таїсія Іванівна надала статут кооперативу, який повинен бути у кожній квартирі кожного мешканця квартири ЖПК Дарниша 2. Тому що вони дають закони. Зараз. Списки членів кооперативу. Ці документи ми не маємо до сьогоднішнього дня. Оскільки зараз Таїсія Іванівна Оліна не присутня, її знову немає вже третій тиждень, тому значить, ми відкриваємо збір без її питання. І я пропоную, якщо не хоче ніхто, почекайте, ми обираємо голову. Розкажіть, почекайте. Не торопитесь. Можливо, слово предоставляється члену кооперативу. Можна слово? Будь ласка. Не торопитесь. Ви член правління, будь ласка. Да, я представлю. А, будь ласка, покажіть посвідчення. Що ви член правління. Покажіть посвідчення, що ви маєте право цей вопрос задавати. Покажите посвідчення, що все нормально. Ні, вопрос правильний. Покажите посвідчення. Ні, що ви являєтеся. Уважаємые члены кооператива и жители, давайте выберем головуючого сборов для начала. Есть желающие вести эти сборы? Добрый день. Я извиняюсь. Я представляю здесь сейчас КМДА. Меня зовут Тихонов Алексей. Я являюсь советником заступника мэра. Пришел сюда для того, чтобы помочь вам разобраться с вашей проблемой с горячей водой. У меня огромная просьба. Вы должны все понимать, да, то есть, что вы сейчас сами себе мешаете. На данный момент здесь люди пытаются собраться и решить проблему. Те, кто проблему решать здесь не хочет, я просьба встать и выйти из зала. И не превращайте секунду и превращать собрание в балаган. Поэтому еще раз, смотрите, они хотят высказаться нормально. Когда человек спрашивает, кто является членом правления, вопрос задает, насколько я понимаю, что я с Таисией Ивановной уже общался 4 раза в КМДА. Ни разу Таисия Ивановна не принесла ни одного нормального документа к нам. Еще раз повторяю, когда вам задают вопрос, что вы являетесь членом кооператива, люди задают не потому, что они над вами издеваются, а потому что они не знают, кто в кооперативе является членом правления, а кто является членом кооператива. Поэтому документ здесь должен присутствовать. Простой. Есть заседание членов кооператива, в котором определялось, кто является председателем правления, либо кто является членом правления. Документ на руках хоть у кого-то из членов кооператива имеется? Нет. Хоть у одного? Нет. Вы, которые здесь больше всех сейчас говорили, у вас есть на руках решение кооператива о назначении членами правления хотя бы одного члена правления? Нет. Так же, как у всех. У вас есть? Нет. Не превращайте в балаган. Не превращайте собрание в балаган. На данный момент я здесь не наблюдаю эту Сиванову. У меня вот, например, возникает сейчас на данный момент только один вопрос. Члены правления знали, что это я знаю. Так, будь ласка, правоохоронні органи, тут крадуться документи, які дали люди. А куди ви документи забираєте? Документи, сюди на стіл положите. Документи на стіл. У вас документи не раді. Забирайте далі. Заберіть документи.
документа. Успокойтесь, успокойтесь. Алексей, ваши документы украли. Это провокация, вам дали слово. Еще раз повторяю, кому не нравится, там справа выше. Где эта мадам? Документы где? Он не является жильцом кооператива, членом кооператива. Вы выведите, пожалуйста. У него нет документов. Да, это провокация. Он не является жильцом кооператива. Он не является жильцом кооператива. Организовывайте, чтобы это не было протоколом.
Пойми, кто это еще раз, да? Вот. Еще раз, подняли все руки, кто за нее хотят. Вы согласны, что большинство? Все, тогда Головуйчий у нас выбран. Головуйчий, поднимайтесь на сцену и ведите дальше. Головуйчий, поднимайтесь на сцену. Буровых на сцену! И ведите дальше. Я рекомендую сейчас дать возможность членам правления высказаться. Потому что они знают больше, чем остальные, насколько я понимаю. Конечно, да. Кто хочет из членов правления, чтобы я понимал еще? Вы кто еще? Есть желающие? Наталья, вы здесь были? Никто не знает. Наталья, вы хотите высказаться? Я понял, хорошо. Вы? Или кто-то еще? Да. Тогда, шановні друзі, треба нам ще вибрати, щоб протокол. Секунду, головуючий. Рекомендую огласити тогда порядок денний, щоб люди знали, що є в порядку денного. Так, не усі він відповідає дійсності порядок денний. Там є і фальсифікації, тому краще порядок денний я зачитаю, який у мене є. Вот, я його читаю, а потім по кожному пункту ми будемо з вами голосувати. Тому якщо вам щось не подобається, не хвилюйтеся, наші збори будуть приймати рішення. Зрозуміли? І так, питання перше. Прийняття нових членів до ЖБК. Зміна кількості дійсних членів ЖБК. Обговорення питання, в нас стояло це питання, тому ми його і написали. Об'єднання власників квартир будинків за адресою Київ, Ахматова, 17-19-21 ЖБК на ОСББ. Це ми будемо обговорювати, голосувати, так що не хвилюйтеся. Заслугування голови правління Олійник, як ми зрозуміли, що її немає. Заслуховування ревізійної комісії ЖБК за результатами здійснення перевірки господарської фінансової діяльності ЖБК за період з 2009 року. Виступи членів ЖБК, слухайте, будь ласка, хто хотів виступити, або їх представників. Обговорення питання довіри до діючого правління. Визначення загальної кількості членів правління, обговорення кандидатур до нового складу правління. Затвердження персонального складу правління, обговорення питання довіри до ревізійної комісії, визначення загальної кількості членів ревізійної комісії, обговорення кандидатур до нового складу ревізійної комісії. Затвердження персонального складу ревізійної комісії, прийняття рішення про термінове проведення поглибленої ревізії фінансово-господарської діяльності ЖБК, звірки з постачальними організаціями «Київенерго», «Київводоканал» тощо, і зазначенням конкретних термінів такої ревізії. Прийняття рішення про скликання нових позачергових зборів членів ЖБК після проведення ревізії, і це буде дата визначена пізніше, коли будуть проведені вже відповідна ревізійна комісія, закінчить роботу. Прийняття рішення про можливість призначати правління виконавчого директора ЖБК з визначенням терміну його роботи. Виконавчий директор, на відміну від голови правління, наймана особа, яка зобов'язана бути присутня на робочому місці в робочий час, сумлінно виконувати свої обов'язки і за неналежне їх виконання може бути звільнена з займаної посади. Інші загальні питання щодо організації діяльності ЖБК, якщо вони в нас сьогодні виникнуть, і оголошення рішення загальних зборів, затвердження шляхом голосування. Такий порядок денний. А гаряча вода? Відповідно, і нові члени, для чого ми все це вибираємо? Саме головне у нас питання дійсно – це включення гарячої води. Для цього треба, щоб були вибрані нові члени, які зможуть писати договір, які зможуть з «Київенерго» співпрацювати з водоканалом. Тому що якщо ми їх не оберемо, зараз немає кому працювати, ніхто в цьому плані, ви знаєте, вже в нашому будинку 19 вже майже 5 місяців не ведеться ця робота. В інших будинках 4 місяці у вас пізніше відключили воду. Тому обов'язково нам треба саме нове правління для того, щоб була гаряча вода. Я, наприклад, єдине питання, яке мене дуже цікавить, це дійсно включення гарячої води, уже холодно, грибок заводиться у нас в ваннах, великі проблеми можуть бути, якщо не включать часно нам гарячу воду. Тому це питання ключове, номер один. А
вибираємо ми членів нових, і дійсно будуть прийняті рішення, які будуть вивішені, які будуть нам оголошені, що буде робитися щодо погашення боргів. Ревізійна комісія зараз борг у нас якийсь є, звідки він, що він, тож пояснення дає. Для цього нам треба вияснити, що це за борги. І з цими боргами якось розраховуватися нам, які загальні. На нас висять щодо гарячої води, у нас вже є борги на всіх. Плюс у нас є неплательщики, з якими також буде проводитися роз'яснювальна робота. І пам'ятаєте, колись була реструктуризація, різні причини є, що люди не платять. Да? Хтось просто не платить, тому що він в будь-який момент може заплатити, йому це не болить. А в когось, можливо, є якісь проблеми, тому нове правління буде вирішувати ці проблеми. Зараз ми не можемо ці проблеми вирішити, бо ми не знаємо їх. Їх треба піднімати з нами. Так, є регламент, я проголошу. Регламент. 10 хвилин на виступ і 5 хвилин на питання до члена правління. Далі, обговорення питання довіри до діючого правління. Регламент 2 хвилини на виступ. Тобто кожне питання, якщо ми окремо зараз будемо говорити, я буду зразу і говорити регламент. Бо ви ж так не запам'ятаєте по 15 пунктів регламент. Тут регламент у мене є, і я буду його оголошувати. Я навмисно зараз ваш час не забирала для того, щоб конкретно по кожному питанню регламент буду оголошувати. Прошу. Там у вас є вопрос по поводу позачергових виборів. Ви там, кажу, читали його. Так. Поставьте, пожалуйста, вопрос еще. Позачерговые выборы нужны тогда, когда что-то конкретно происходит, как вот сейчас у нас в данном случае. Вода и так далее. Скажите, когда у вас чергові выборы вообще? Так, зараз у нас є гості, запрошені, чекайте, шановні. Щоб не висклали питань, дивіться, у нас є представники тут із «Київенерго». Подождите, вопрос стоит на другого. У нас есть устав, который никто в глаза не видит. Вот мы сейчас собрались, потому что экстренная ситуация произошла. Но реально мы должны собираться там раз в год, раз в 4 года и так далее. Раз в 3. Да вы хотя бы... Звідно виборчі збори. Правильно. Значит, тогда давайте ставить вопрос правильно. Согласно уставу, когда у нас следующие чергові выборы и коли будут чергові выборы, тогда это будет правильно. Хорошо, ми дійдемо до цього питання і уточнимо саме цей факт. Я погоджуюся з вами. Тільки ми до цього питання ще не дійшли, у нас... Ми запросили, дивіться, у нас є радник, заступника мера Тихонов, який тільки що перед вами виступав, якраз він по гарячій воді і буде давати нам роз'яснення. І також у нас є із «Київенерго» представники, і також у нас є представники із ЖКХ, які ось в президіумі сидять, вони будуть вам вставати і називати себе, щоб ви їх добре знали, бо я боюся помилитися, тут у мене написано нерозбірливо, і до того ж тільки ім'я і по батькові не написано. То вони вам загальну картинку скажуть, а тоді ми будемо переходити до обговорення вже порядку денного. Перше питання – гаряча вода у вас виникла. Що? Питання гарячої води обов'язково включати в порядок денний. А вже шляхи його реалізації там буде видно. Чи ви? Хорошо. Якщо ви хочете, щоб перше питання, яке ми будемо говорити, гаряча вода, давайте всі проголосуємо. Хто за те, щоб порядок денний змінити і в порядок денний поставити питання номер один – це гаряча вода. І... Почекайте, нам треба для цього секретаря обрати. У нас вже пропозиції є, а секретаря ми ще не обрали з вами. Розумієте? Тому давайте секретаря представимо вам. Я вибачаюся, секретар, встаньте, будь ласка, і представтеся всім. Шепіленко Ольга буде все записувати. Перше, пропозиція виникла, що перше питання, яке ми будемо обговорювати, це питання гарячої води, і слово надається заступнику, раднику заступника мера Тихонову Олексію. Еще раз добрый вечер. Смотрите, ситуация у нас сложилась таким образом. Сначала к нам департамент жилищно-коммунальной инфраструктуры обратилась Таисия Ивановна.
Но после проведения двух примерно совещаний, то есть у нас сложилось впечатление, что Таисия Ивановна не хочет решать вопрос, она у нас митинговала на сборе. Значит, после этого еще раз повторно к Кличко обратились уже жители дома. Значит, департамент уже получил доручение мэра разобраться с этим вопросом. Мы пригласили Таисию Ивановну еще раз. Значит, в общей сумме на сегодняшний момент, после того, как получили поручение Кличко, значит, мы проводили уже 5 заседаний в департаменте жилищно-коммунальной инфраструктуры. То есть у нас на первом заседании был член правления, на втором заседании был Владимир, который сейчас стоит справа с фотоаппарата. На третьем заседании у нас уже были жильцы, тоже присутствовал Владимир. На четвертом заседании была Наталья, член правления, насколько я понимаю. Вот. И на пятое заседание уже никто от кооператива не пришел совсем. Значит, несмотря на то, что мы неоднократно требовали от Таисии Ивановны предоставить хоть какие-нибудь документы, которые бы подтверждали ее слова о том, что она не должна Киевэнерго ничего, что она не должна водоканалу ничего, что ГИОЦ ее обманывает. Нам ни разу комплексные документы Таисия Ивановна не предоставила. На последнее собрание она вообще не пришла. Значит, мы на четвертом собрании, то есть наши рабочие группы, приняли решение, что мы проведем сверку за отсутствием главы кооператива и его представителей, для того, чтобы мы могли отчитаться и перед мэром, и, соответственно, перед жильцами. Когда жильцы к нам обратились и сказали, что здесь будет собрание 8 октября, вот сегодня, мы сказали, что мы готовы прийти и жителям рассказать результаты того, что у нас получилось после сверки с всеми вот этими монополистами, которые работают с кооперативом. Значит, начну я с того, что в июле прошлого года, 2014, вышел закон 1198, согласно которого поменялась ситуация с заключением договоров и с тем, как будут работать монополисты непосредственно с потребителем. Значит, начиная с этого момента, вы можете, как жители, как кооператив, работать по горячей воде только с Киевэнерго. То есть, если раньше ГИОЦ получает ваш платеж за один куб горячей воды, получал, то есть, всю сумму сразу и делил ее на два направления. То есть холодная вода в составе горячей переходила водоканалу, стоки, то, что у вас уходит в канализацию, переходило водоканалу, тепло, которое присутствовало в горячей воде, переходило Киевэнерго. С 1 июля ситуация изменилась. На четвертых сборах, вот Наталья не даст мне собрать, значит, Таисия Ивановна в нашем присутствии позвонила бухгалтеру. Бухгалтер подтвердила, что с июля 2014 года ни водоканал, ни Киевэнерго кооперативу холодную воду в составе горячей не выставлял. При этом вы, как житель, исправно платили в том числе и за эту холодную воду. Начиная с июля месяца все платежи полностью возвращались на счета кооператива, потому что ты...